Здоровенькі були. Магазин «Планета Залізяка» повністю оновлюється. Ми змінюємо вітрини та стелажі, які простояли близько 13 років. Тож ми ретельно готуємося до наступного сезону. Готуємося, складаємо запчастини, змінюємо вітрини. Тому саме із-за цього і розпродаємо мототехніку, якої багато, і вона заважає оновленню магазину. Тож половину мототехніки, мопедів, скутерів і мотоциклів ми розпродаємо за гуртовою ціною. Ну не ржаві ти ж їм тут зимою, краще розпродати. Ще трохи брудно, ще не все на своїх місцях, та вже багато місця для того, щоб людина вільно прогулялась поміж рядами техніки та обрала собі те, що їй до душі. Приїздіть і обирайте. Ось таку лопату від ВАЛ привезли з Сашком з відрядження. Для того, щоб наші покупці могли придбати собі таку ручну лопату, почистити сніг у себе на доріжці, для того, щоб не кидати вручну і не боліла спина. Перша зупинка о 5 ранку. Заправляємо дизельне пальне до нашого буса. Подорожуючи до агровиставки, зранку ми зустріли саморобного тракторця біля заправочної станції. Тож, виставка буде вдалою. По дорозі на виставку побачили дуже цікавий заклад. Завітаємо і подивимось, що тут. За моєю спиною продукція ферми «Лісова коза». Сироварня знаходиться поруч, але її попросили не знімати. Мабуть, комерційна таємниця. А продукцію я вам показую. Кожного відвідувача пригощають власною продукцією. Тобто ви можете приїхати, продегустувати, а потім придбати. Скажіть, будь ласка, як до вас звертатись? Пані Валентина. Пані Валентина. Так, так. Я дякую, що ви пригощаєте нас. Тобто, ми дегустуємо, так. Тобто кожен відвідувач, який завітнав до лісової кози, племінне господарство, може скуштувати вашу продукцію. Наприклад, випити молочка. Так? В першу чергу ми починаємо дегустацію з молока. Молочко. Так. Цінність козиного молока не перевершена. Це про нього можна говорити годинами, тому що це дійсно цілитель людських душ. І якщо ви не хочете вживати ніякі пігулочки, ніякі настої для своїх хвороби, то, будь ласка, вживайте козине молоко. Козине молоко насичене всякими вітамінами, від вітаміна А і кінчається вітаміном В. І в першу чергу козине молочко нам дає йод, який нам вистачає нашому організму. Наше щитовидне залози? Так, в першу чергу для щитовидної залози. Друзі, у кого є подібне захворювання, радять використовувати козине молочко. Я скуштував молоко. Тепер які... Ми радимо своїм гостям сконсультувати манче. Коштує манче? Так, які витривають. Ми його ще витриваємо. Дозіваємо 12 місяців. Це твердий сир. Це твердий сир, так. Якась іспанська чи італійська назва? Так, з Іспанії взяв. З Іспанії. Так, ну і в Іспанії, для того, щоб найсмачніший сир, його дозрівання проходить в пещерах. У нас немає пещери, у нас прямо саме звичайна кімната, де визріває сир. Ну ви знаєте, чим довше визріває сир, тим більш смачніший. Ну і тим паче дорожче. Потім ми пропонуємо нашим друзям скуштувати м'які сири. Це бринза. Ну, в вашому разі ми пропонуємо на дегустацію. У нас декілька видів бринзи. Це бринза. Бринза. Потім йде у нас м'який сир, який теж ми прийняли, це шевр, дуже смачний шевр. А потім ми пропонуємо нашим гостям скуштувати напівтверді сири, маздам, гауду. Тобто я так беру зараз гауду, так? Так, ми сьогодні ще щось взяли напівтвердий сир гауда, який визріває до 45 діб. Угу. Значить, при виготовленні сирів
ми ніяких ні хімічних елементів, ні барвників не використовуємо. Лише молоко і закваска, яка у нас привозиться при мінус 70 градусів. Яка смакота? Жодної капельки води ми нічого не додаємо. Правда, вибачте, додаємо, ви ж скажете, у бринзу, наприклад, чи ось навіть у гауду. В гауда зараз вам тут з паприкою запропонували, ну це ж не хімічний елемент, вибачте. А у бринзу то ми можемо додати, значить, кріп, то це ж теж не хімічний елемент. Травки італійські, болгарські ми додаємо. Навіть практикували бринзу із оливками. Це надзвичайний смак. Це дійсно шедевр. Не то, що я там вам рекламую, але це дійсно насправді так. Ну, я не можу в наших магазинах придбати такої смакоти. Значить, на сьогоднішній день наші сири, наша продукція лісової кози потрапляє до таких міст, як місто Київ, Черкаси, Кривий Ріг, Запоріжжя, в Кропивницькому є в нас у магазинах. Ну і дуже багато замовлень є з Одеси, зі Львова, ніби говорить, поступають. Скажіть, так, будь ласка, Маздам. Маздам – це теж у нас напівтвердий сир, але він визріває у нас до 60 діб. 60 діб визріває цей сир. Він має якийсь солодкий присмак. Солодкуватий присмак має, тому що рецептура сирів, вона вся взята з Франції. Наша завідувачка сироварнею навчалася у Франції, стажувалася, і вся рецептура взята звідти. Так що із Франції, так. Перепрошую, я був в Нідерландах? Так. Нічим не відрізняється смак від голландського сиру. Як це так? Ну ось так. Як це можливо? Це такі спеціалісти, вона дуже у нас вимоглива, дуже така, ви знаєте, строга. Дуже великі вимоги є в нас до працівників сироварні. Угу. І ось вони, звісно, працюють на совість. Ви знаєте, я не вживаю алкоголь, не палю тютюн, так, тому відчуваю всі смаки. Це дуже добре. Тому можу порівняти з голландським. І він не йде в зрівняння, пробачте, друзі, я люблю польську продукцію, але польський сир, що в наших магазинах, то зовсім не то. Ми, по-моєму, стоїмо трішечки вище від польських сирів. Я про це і кажу, це так, небо і земля. Я просто наполягаю, щоб ви залишили свій номер телефона, так, і мої глядачі могли замовляти у вас цю продукцію. Так. Є в нас нова пошта, через нову пошту ми можемо замовляти. До речі, козинне молоко, якщо ви залишите його на кухні, просто на кухні в склянці, воно не скисає 3 доби. А якщо буде стояти це молочко в холодильнику, то воно у нас не скисає 7 діб. І ви подивіться, жирність козинного молока у нас 4,6. І наші козеньки альпійські, ну, дають невисокодійні, тому що після першого коту наша кізонька дає 3 літри молока, після другого коту вона дає 6 літрів молока, ну, а після третього коту дає 10 літрів молока. Іду купувати продукцію. Так, на жаль, не даєте зробити відеогляд вашої сирноварні. Покамість. Комерційна таємниця. Так, не дозволяє. Іду до ваших козеняток. Так, ми дуже будемо раді, якщо ви приїдете купувати наші сири, то буде на висоті. А ось за моєю спиною і ті кози, які дають чудове молоко. Саме телефона чуть не вкрала з кишені. Нічого собі! Поставили машину, взяв візитки і йдемо полем. Ось тільки машин сьогодні на агровиставку. Так, долаємо багнюку. Треба було взяти резинові чоботи. Ще одна перешкода. Ходіть.
Скажіть, будь ласка, це українського виробництва? Ні. А придбати можна за номером цього телефона, так? Так. На виставці у Кропивницькому я побачив ліхтарі на сонячних батареях. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Доброго дня, мене звати Антон. Антон, скажіть, будь ласка, скільки цей ліхтар коштує? Саме ця модель коштує 4,5 тисячі гривень. Він має потужність 40 Вт. Так. Наскільки світла вистачає? Від одного повного заряду світла вистачає приблизно на 14-16 годин. Угу. А скажіть, будь ласка, зимовий період, весняно-осінній, як вистачає чи не вистачає до ранку? Так, вистачає. Акумулятор в похмурий день може зарядитись приблизно на 50-60%. Це буде продовженість його роботи приблизно 8-9 годин. Ну, бувають і гарні дні сонячні, яких він зарядиться трошки краще, більше, і йому вистачить на наступний день. Наступний день він може дозарядитися і знову працювати на свою потугу. Скільки років ви на ринку? На ринку вже більше, ніж 6 років. Гарантія? 2 роки. Реальна гарантія? Реальна гарантія 2 роки. Головні преимущества CL-Tertima SX-7. Выдержка глубины интервала между секциями Optima SX оснащена электроприводом E-Drive с управлением через систему ISOBUS, которая обеспечивает точность и контроль на всех этапах. Доброго дня, як до вас звертатись? Владислав, мене звуть. Дуже приємно, Віталій, магазин «Залізяка», «Планета Залізяка», перепрошую. Скажіть, будь ласка, що ви скажете про ці двигуни і про вашу продукцію? Двигуни досить надійні, зарекомендували себе дуже добре. Зборка продукції відбувається в Туреччині, але двигуни закупаються в Китай. Так. Ми нікого не обманемо, написано, що це «Made in China», тому що воно і видно, що в принципі збірка не це надійний двигун, який я знаю, що вже близько 15 років на ринку України. Так, да, да. Він дуже, дуже гарно себе рекомендує і в мотоблоках, і в мотопомпах, які використовуються для витечки води. І ми їх вирішили використовувати для компресорного обладнання, тому що ми знаємо, що потреба українського ринку, споживачів обладнання в Україні, вони просили дуже давно, я дуже багато спілкуюся з різними підприємцями, власниками підприємств, автономний компресор. Бо всі компресори зазвичай це з електричними двигунами, як оцей, котрі потребують трифазного підключення 280 Вт. І ми зробили отакі двигуни, в нас є три варіанти цього компресора. Перший – це найменший, в нього продуктивність 500 літрів на хвилину. І другий – там 1000 літрів на хвилину, і це 1600, найпотужніший. Хто ваші покупці?
Покупці дуже широкий спектр. Це, ну, зараз ми на агровиставці, тому це аграрії, це фермерські господарства, це дорожники, хто, ну, займається ремонтом дороги. У мене, мене подібні двигуни купляли власники фірм, які вкладають асфальт. У вас хто покупає такі? В нас саме, як сказати, підрядчики, які виконують ці роботи. Які роботи? Ну, укладання асфальту. Так, укладання асфальту, ремонту дороги. Де можна придбати цю техніку? Придбати можна на сайті ekr.ua. Так. Або, ну, в принципі, ekr.ua, тому що на склад же не приїхати і не ну, можна забрати за складу, але, по-перше, треба отримати там рахуночок або поспілкуватися з менеджером для того, щоб проконсультуватися. Також Людей завжди цікавить ціна, доставка та гарантія. Гарантійний строк на все обладнання в нас 12 місяців. Доставку ми виконуємо по всій Україні. У нас є служба логістики, яка знаходить більш дешевий варіант для клієнта. Або є такі в нас там акційні періоди, там 4-5 разів на рік, коли ми робимо безкоштовну доставку по всій Україні. Так, видатність даного компресора з цим двигуном 1600 літрів на хвилину з тиском 10 бар, який, ну, повітря збирається в оці два воздухозборники, які знаходяться під ним знизу. Це два баки по 200 літрів. Так. Цього досить для того, щоб працювати і відбійними молотками, і, ну, і іншим обладнанням, я постараюся. Скажіть, будь ласка, вага даного виробу? 525 кілограмів. Скільки він вартує? Він вартує 83 тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, дивлюсь, з повітряним дизельний двигун повітряного охолодження. Це новинка з двигуном 186, потужністю 9 кінських сил. Він має на базі ще дизель-генератор з можливістю знімати з нього і три фази, і одну фазу. По одній фазі це йде 1,7 кВт, по трьом фазам 5,5 кВт. А також сварочний інвертор потужністю до 200 ампер. І ця вся установка коштує 90 тисяч гривень. Ви мене випередили, бо наші глядачі завжди люблять дізнатися ціну. Так, так. Яка ціна? Ціна 90 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, вага. Ага, я бачу, вага, перепрошую, 317 кілограмів. Так. Ресівер 150 літрів, цього також повністю достатньо для того, щоб він повністю, ну, автономно працював. Скажіть, будь ласка, хто покупці даного виробу? Покупці даного обладнання – це служби порятунку, екстрені служби, це водоканали, аварійні служби водоканалів та газовщики, тому що їм потрібно саме там, вони возять, ну, вони дуже часто возять з собою там дизель-генератор, компресор, там ще щось. А тут можна все в одному з собою возити. Це аграрії. Ми, ну, в мене було таке причуття, що їм це сподобається. І так от на виставці я це вияснив, що це дуже цікавий виріб, тому що їм в полі якраз таки продавати комбайни. Край потрібна річ. Да, якщо щось там, ну, не дай Бог, зламалося, да, то можна підварити, можна щось, ну, щось зробити. Зроблено теж в Туреччині? Так, зібрано в Туреччині. Комплектуючі – це, ну, китайський двигун, тайванський поршневий блок і китайський сварочний інвертор з альтернатором. Щиро дякую вам. Так, вам також номер дякую. Телефону, де можна придбати, надасте, будь ласка? Так, дам мій номер телефону. Я керівник даного, можна сказати, відділу з цим обладнанням. Напрямку бізнесу? Напрямку бізнесу, так. Да. Мене звуть Владислав. Номер телефону 067-524-87-58. Дякую. Дуже дякую. Дорожные маячки, предназначенные для разметки и освещения опасных участков, сфокусировать внимание водителя. Работают на солнечной батарее в темное время суток. Начинают сигнализировать и обозначать мерцанием. Только набравшись солнечного заряда, они будут ночевать до рамки, показывающие перед пешеходного открытого. Такие, например,
не будут сигнализировать. Все верно. Опасный аварийный участок или там, где надо привлечь внимание водителя. Ты можешь говорить, что надо уделять. Абсолютно верно. Сколько ты пить можешь на воды? В районе 700 гривен. Тут 700 гривен воды? Да. Еще редактор. Тобто 700 гривен можно поставить на пешеходных переходах, чтобы перейти життя наших людей. Абсолютно верно. Солнечная панель получает свет, так. Прекращается, только потемнело на улице, включается освещение. Также существуют режимы свечения, можно сделать меньше, можно сделать ярче. Угу. Чудово. А цена такого столбчика? В районе 4500 гривен. Это можно дома, да? Где угодно, автономный полностью, вот это его уже рабочее исполнение. Сделали, допустим, какую-то закладную анкерную. Супер, дякую. Підійшов до стенда, де виставлені мотоблоки ДТЗ. Бачимо мотоблоки повітряного охолодження. Далі йдуть вже мотоблоки водяного охолодження. Дизельні мотоблоки. Торгової марки Кентавр. Thank you.
і в кінці, думаю, прийду, бойлер потягне чи не потягне. Генератор прийшов. Думаю, холодильники включили, світ горить, телевізор. Детальні ситуації ви можете дізнатися у представників компанії «Макс-Тест», «Екс-Тест»,
Мотоблоки відомих виробників від українського бренду «Зоря». «Зоря». Якість перевірена часом.